липня місяця стартували програми по кредитуванню саме на придбання різних різного обладнання для забезпечення себе енергією. Це якраз і є сонячні батареї. Наприклад, фізичним особам, у яких є потреби і є велике бажання все ж таки якось покращити своє життя, якось зробити його комфортніше в час оцих відключень, можуть вони звернутися до банку за кредитом на придбання сонячних батарей всієї цієї установки сонячної електростанції. Це ми кредитуємо саме купівлю і цієї сонячної електростанції. Кредит надається на 5 років максимальний термін. Є можливість достроково все погашати. Це не таке, що одягнув це ярмо і 5 років його тягнеш. Ні, є можливість, будь ласка, скоріш. Але ви таким чином придбаєте собі замість цього гарний рівень життя, комфорту, рівень саме комфорту. Ви не будете залежати від відключень різних. Ну, і це не складно, бо треба просто звернутися в банк. Любий менеджер, який консультує фізичних осіб, він все розкаже, прорахує. Ви будете бачити по цифрах, що це які платежі, чи важко вам буде це, чи воно для вас більш-менш приємлемо. Ну, і ви самі вже вирішуєте, ніхто вас не буде тягнути за руки, за ноги до цього кредиту, ви самі вирішуєте, подивилися, порахували, почули ще раз, подумали. Пакет документів невеликий, це паспорт, код, це наші звичайні документи, які є у кожного. Єдине, що потрібно, дійсно потрібно офіційне підтвердження вашої заробітної плати чи доходу, який ви отримуєте. От. Ну і рахунок від підприємства, яке буде встановлювати вам ці сонячні батареї.